Питання біатлону – основна причина візиту на Тернопільщину міністра молоді та спорту Ігоря Жданова. У вас школа дуже велика, підручна, підручний, Міркушина. Треба її зберегти і розвивати. Тому там є великі проблеми, про що ми домовились. Короткострокові перспективи. От, голова обласної адміністрації дав доручення відновити там електрику, енергопостачання, щоб вона запрацювала. Бо там тренується Міркушина. Хорошо, що вона там неподалеку живе. Але там ні води, нічого немає. Ну, це ж не діло. Також прийняли рішення, зазначає Ігор Жданов, базу у Підгородньому передати у державну власність, у Держцентр з олімпійської підготовки з біатлону. Окрім того, на Тернопільщині міністру представили і проект веслувального каналу у Підгородньому. Ми вже говорили не раз про те, що озеро має бути точкою тяжіння міста Тернополя, розвитку не лише туризму, але розвитку всіх водних видів спорту. Тому приємно говорити про те, що сьогодні є спільний проект, який буде реалізовувати спільно. І обласною адміністрацією, обласною радою, спільно з міською радою, спільно з коштами Державного фонду регіонального розвитку. Ми поставили собі за мету реалізувати цей проект протягом 17-18 років. В даному випадку йдеться про реалізацію проекту вартістю 17 400 000 гривень. З них приблизно 40% суми буде фінансування з боку Тернопільської міської ради, а решту з фонду регіонального розвитку. Звичайно. Облаштування нового повністю всієї інфраструктури гребного каналу, створення гребної школи, в Тернополі функціонує школа водних видів спорту. Є професійні тренери, які мають можливість професійно навчати дітей. Крім того, сподіваємося, це буде не лише місце, де будуть проводити спортивні змагання, де будуть змагання приходити з загальноукраїнського і європейського масштабу, але це буде облаштована необхідна інфраструктура, де зможуть приїхати відпочити звичайні тернополяни, це також сприяти розвитку туризму. Першочергово планують зробити трибуни, відновити канал. Другий етап – розвиток спортивної інфраструктури довкола. Той канал, який найбільш сучасний, він є в місті Дніпрі, там практично проводяться чемпіонати України. З подібним проектом до мене зверталися херсонські колеги, і там теж є, він в такому занедбаному стані, там не в тому стані, який потрібно. Тому це нормально, що в кожній регіоні буде розвиватися подібна інфраструктура. Ми ще зараз подали цей грибний канал в проєкт так званої секторальної допомоги Європейського Союзу інфраструктури, котрий буде, це на загальному на Україну, це передбачено більше 200 мільйонів євро, і кілька таких об'єктів ми подали. Зокрема, подали грибний канал і біатлонну базу в Підгородньому. Сподіваємося, що за рахунок коштів Європейського Союзу нам також вдасться частково компенсувати видатки, пов'язані з відновленням спортивного інфраструктури Тернопільської області. За попередньою домовленістю, це буде міська школа водних видів спорту. Відтак, об'єкт перебуватиме на балансі Тернополя.